получится! О, блин! О, нет! Фу, Б! Моя черга, цифра 2! Ура! Монитор, ты кистый! Зараз трісну! Тепер моя черга! Цифра 3! 1! 2! 3! Молодець! Моя черга! Цифра 4! Ловися, рибка! Спіймав 4 рибки. Цифра 5. 1, 2, 3, 4, 5. Цифра 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цифра 8. Класик. Єс. Єс. Супер. Фух, я втомився. Ага. Цифра 9. Нарешті 1, 2, 3, 4, 5, 6.